Вони це рішення, слава Богу, прийняли, і ми зараз побачимо, що, слава Богу, нам дали вже це добро не тільки західні країни, а ще й там Сполучені Штати, ну я маю на увазі європейські, а ще й Сполучені Штати Америки тихенько все ж таки надали нам цей дозвіл. Ми таким чином можемо вже абсолютно офіційно, без всіляких там перепонів, наносити удари по базам логістичним, по скупченню техніки, по базам, нафтобазам, які виробляють ГСМ для якраз для військових, і це дуже буде допомагати. На фронті наші військові ну це відчують, тому що логістично ну от ми не можемо по відстані. Росія величезна країна. Ми всю Росію, звісно, що накрити не можемо там дістати десь за багато-багато тисяч кілометрів. Не дістанемо, але тим не менш, логістика вести пальне з там з 1000 кілометрів або з 3-4-5 тисяч. Ну ми ж розуміємо, що це набагато довше, набагато складніше, затратніше і. От реально ми на полі бою це побачимо. В ніч на 1 червня Росія завдала першого літнього масованого удару по території України. От за даними повітряних сил Збройних сил України, 100 дронів та ракет, це в цілому, якщо рахувати повітряні цілі, були запущені по території України, більше 80 вдалося збити системами ППО. Шахеди атакували так само регіони, ну і вперше за рік ракети досягли Закарпаття, був Львів під ударом, Стрий, також Запоріжжя, до речі, там перекривали Дніпро-ГЕС. Польща піднімала свої винищувачі F-16 у повітря, і від Польщі лунали заяви про те, що це була довга і напружена ніч. Якщо говорити в цілому про червень, наскільки от в наших найближчих сусідів, західних союзників може побільшати таких довгих і напружених ночей? І от про це ж так само наше найвище політичне військово-політичне керівництво це піднімає це питання, щоб західні країни допомагали Україні боротися із тими ракетами, які летять по території України. Чи буде ухвалено таке рішення? Сподіваюся, що врешті-решт буде. Дуже б цього хотілося. Ми бачимо, як президент наполегливо працює в цьому напрямку. Він постійно про це говорить. Він намагається знайти однодумців в різних країнах. Бачите, все ж таки... Ми розуміємо, наскільки важко президенту і його команді отримувати врешті-решт позитивні якісь результати. З самого початку повномасштабного вторгнення вигризаємо кожну одиницю зброї, кожний певний вид зброї і боєкомплекти, ну, реально життями просто наших солдат і цивільних людей в різних містах. Якщо згадаємо от всі ці 2,5 роки бойових дій, то кожна зброя «Хаймарс», «Леопард», «Атакамс», «Ф-16», вони даються ну, вкрай важко. Постійно президент з кимось в телефонному режимі, десь постійно їздить Сполучені Штати, Британія, Європа, німці, іспанці, з усіма проводить перемовини для того, і дуже важкі, поки вони врешті-решт не нададуть нам цю зброю. Я думаю, що ну, все ж таки ми десь... отримуємо і позитивний результат, що якщо вже будуть там десь поблизу пролітати ці там ракети, то наші західні партнери спробують їх збивати. Ну, по-перше, це їм так само, і вони в цьому будуть зацікавлені, тому що вони принаймні спробують себе в свій досвід своїх там ППО чи пілотів там літаків, як вони будуть працювати з західною зброєю, тому що ну такого досвіду вони більше не отримують ніде. По-друге, ну це так само крок, який покаже Путіну, що ну нас підтримують. Нас підтримують і будуть намагатись допомагати нам ще і з цього боку. Але я би тут зауважив ще дуже небезпечну тенденцію. Вперше за 2 роки над Закарпаттям, безпосередньо по території Закарпаття пролетіли 2 ракети.
Про що це говорить? Перше, вони, росіяни, використовували ці ракети для того, щоб такою перевіркою, боєм, як то кажуть, зробити, чи західні наші партнери вже готові збивати чи ні. Раз. Друге, як працюють ППО на саме крайньому заході України? І чи готові вони запускати, в принципі, свої ракети і вражати десь якісь цілі безпосередньо на кордоні з Румунією, Угорщиною і Словаччиною? Це дуже такий нехороший, в принципі, сигнал, на який треба дуже швидко і потужно реагувати. Сергій Володимирович, а на вашу думку, чи чекати чогось, і якщо чекати, то чого від Лукашенка? Цей вусатий диктатор, він буде намагатись до останнього десь як лис от кружляти, десь як вугор викручуватись, але до останнього він буде намагатись не втручатись безпосередньо в війну російсько-українську так, щоб от були залучені вже його люди. Ми розуміємо, що вже він замазаний, замараний по самі вуха, тому що з території Білорусі заходять війська, з території Білорусі по нам запускаються ракети. І тут якось виправдати ці дії, ну, дуже важко. Але так, щоб армію свою відправити, то тут він буде намагатись до останнього все ж таки викручуватись і не йти на поводу в Путіна. От до останнього. Хоча без Путіна він абсолютно нічого зробити не може. Всі намагаються зараз переключитись десь на Китай. І Білорусь, і Орбан з Угорщиною. Вони намагаються там знайти нового старшого брата, нову підтримку, новий дах, як то кажуть. Але поки що 100% гарантій немає, домовленості немає, тому вони не можуть от розрізати цю пуповину, яка пов'язує з Росією, і будуть залишатись далі там. Але до останнього все ж таки будуть намагатись безпосередньо не втручатись в цю війну. Тим часом Лукашенко із триденним візитом поїхав до Монголії. Власне, розпочнеться цей візит ввечері, починається цей візит ввечері 1 червня, триватиме до 4 червня. Цікаво, що колишній президент Монголії закликав заарештувати Лукашенка як міжнародного злочинця, тому що, мовляв, звертає увагу на що? На те, що Римський статут Монголія ратифікувала. Ну і, власне, має такі зараз можливості. Те, що Лукашенко туди здійснює візит, про що може свідчити? Чому саме туди він поїхав? І те, що він їде туди, так от, зважаючи на заклики навіть колишнього президента Монголії, чи означає це, що він має в Монголії якийсь певний імунітет, впевнений, що жодних якихось рухів, які би, власне, от були на те, щоб його там заарештувати, їх не відбудеться? Ну, звісно, що він розуміє, що в нього імунітет є. Знаєте, легко закликати з позиції вже екс-президента робити певні якісь кроки. Але цей крок дуже, дуже серйозний в політичному плані. Тут треба ще розуміти, яка взагалі країна взяла би на себе відповідальність для того, щоб не те, що Путіна, а саме Лукашенка хоча б заарештувати. Скоріш будуть казати, що ця зустріч небажана, будуть всі зайняті, ніхто не приділить уваги і так далі, таке інше. Але так, щоб безпосередньо там заарештували, ну ні. Ми ж говоримо про дипломатичні стосунки вже вищого рівня, ну це геополітика, і не полетів би Лукашенка, якщо б не мав 100% гарантії. Що стосується мети візиту, ну важка ситуація і економічна, в принципі, в Білорусі так само. І тут дві складові. Десь налагоджувати якісь економічні нові такі шляхи
співпраці. З іншого боку, можливо, вмовлять Монголію стати ще додатковою якоюсь країною, яка буде допомагати Росії обходити санкції, щось привозити або виробляти якісь там певні технології для того, щоб допомагати саме військовій махіні російській.